Недитячі розваги. На Одещині двоє підлітків убили безхатька. Місцеві жителі шоковані, дітям по 12 років. Далі подробиці цієї кримінальної історії. Все сталося в місті Біляївка на Одещині. Тіло Безхатченка, а це був чоловік 56 років, знайшли в місцевому сквері з проломленим черепом. Уже наступного дня поліція встановила ймовірних убивць. Ними виявилися двоє 12-річних хлопців. Вони скоїли злочин заради розваги, кажуть правоохоронці. Побачивши, як він риється у сміттєвому баці, підлітки вирішили пожартувати. Деякий час вони переслідували чоловіка. Закидали його каміннями та палками, а коли той впав, залишили і скрились геть. Підлітки вже дали відповідні свідчення. Обидва з неблагополучних родин, батьків неодноразово притягували до адмінвідповідальності за неналежне виховання дітей. Попав шифером в голову, а я по спині. Взяв дитина камінь і йому по голові. Рідні Безхатченка кажуть, він був доброю та спокійною людиною. Никого не укладывается в голове, как такое могло произойти и что это сделали такие несовершеннолетние дети. Что это произошло, для нас шок. Шок для всей Беляевки. У поліції зауважують, обидва підозрювані ще не досягли 14-річчя. Саме з цього віку в Україні настає кримінальна відповідальність. Тож, якщо суд визнає їх винними, найімовірніше хлопців відправлять до спеціалізованого інтернату. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці телеканал Інтер.